Я Пащенко Валентина Ивановна. Мать Заврожного Валерия Владимировича и Сухомлинова Сергея Ивановича. Ну, потребовали, вышли ребята на улицу, потребовали у них паспорта. А кто потребовал? Ну, эти, я не знаю, как их назвать. Ну, военные потребовали. А военные какие? Российские? Нет, или... украинцы. Украинцы? Украинцы. Они бегали на танке или что он такое. Машина такая броневая, большая. И с улицы стреляли кругом. И шли со стороны огорода. Я выскочила с хаты, вынесла документы, паспорта вынесла. В этот Валерка, из Цви вынесла. Когда смотрю, он дуло на ту Валерку навернул. А сколько ему лет было? Валерке? Да. 52 года. 70-го года. 52, да, 52 года. Вот уже исполнился, третий пришел. Він на ту Валерку дуло на ту направив. Я говорю, ти куди, говорю, направляєш дуло? Це моя дитина, та сама, тобі паспорт я винесла, на вас його і мій. І він тут переді мною падає. Я кажу, синок, що случилося, кров біжить ручом під ним. Це він вистрілив. Вистрілив, так, з автомата. Вистрілив з автомата. Сергія не во дворі, вони знайшли на вулиці. Біля канави там. У нас канава така, вода збігає, та дождєва. Возле той канави вони його знайшли. Брюхо розорване, а в этого... Ой, батюшка мій родний, я вспоминаю все это самое. Біжить кров із Валерки. Я даю, синок, Валерочка, синок, а він такий, ма, і все. Він більше нічого не спів сказати мені. Як вона шла, так получилося. Ну, я ж... Йому паспорт тичу, говорю, на, сука, з паспорта, я говорю, скотина ти, забери паспорт, прибір, хто він такий, це мій син, що ж ти робиш в моєму дворі? А він на мене, сука, сховайся в хату, не то зараз і ти підеш з місці з ним. По вулиці, дом 18, Макарова 18. Угу. Це случилося 10 часов утра. Ну що я можу сказати? Побили мої дітей. Я даже заплакать не могла. А зараз вони сльози так далі, говорю. Вони там і залишились зараз на даний момент, так? Да? Ну, були... Я попросила воєнних, щоб закоронили там під черешнею. Говорю так, щоб ніхто не подавив, не їздив там на їх, по їх тілам. Вони, Андрій і Павло, затягли їх в ту кухню і положили їх там. Ну, ми не змогли їх похоронити хоча б вдома. Кладбище у нас недалеко, але все одно не змогли туди. Тим волі туди везти, на чому? На гробу. Ну вже ті шли, що утром, часто не на 8, да? Или в 9. Це воєнні пішли. Час у 9, наприклад, по 10. А ви знаєте, хто вам допомагав? Ну, Росія. Музиканти якісь. Як говорите, що вони музиканти? Вони сказали, ну тоді кличка така музиканти. Може так. Все правильно, це підрозділення таке. Музиканти підрозділення, ну